Дорогі друзі, матч між капканом і основою. Вітання. Капкан традиційно в білому, а основа в синьому. Бачимо таку шалену диспропорцію у зборі. Дуже хороші у основи, кількісно, принаймні. А от у капкана є невеличкі проблеми. Щоправда, бачимо, ще перевдягається Сластін. І, схоже, він теж долучиться до гри. Тоді стане трохи легше. Але нині будуть змушені грати поки без замін. Почекати, поки Сластін зможе включитися у гру. А от у основи кількісно дуже хороший склад. У обох команд є дозаявлені гравці. З боку капкану це Євсєєнков. Ну, а за основу це Джунь. Ще не знайомі ми з ними. І цікаво буде спостерігати за їхньою манерою гри. Прозвучав стартовий свисток. Євсєєнков одразу ж відпасовує назад на кірду. Павло шукає, як далі розвивати атаку на Олєніка. Той трохи помиляється. Джунь притримує м'яч, відпасував назад на Бабчинського. Той же відпасовує на Куща. Знову Джунь. Кущ розганяє атаку справа. Відкрито все. Мабуть, набрав слишком великий ход. Давно ми не бачили Николая Миронюка. Сьогодні він присутствує за команду основу. Дві четверки. Зак черпачком, але Джунь перехоплює. Кирда, Павел, буде розігрувати цей аут слева від нас. Простріл зблоковано Владиславом. Скидка на Євсєєнкова. Той намагався пробитись, але не вдається це зробити. Хороша передача на Гомеля, але той не впорався з м'ячем. Назад, є справа за відкритий рот. Розберіться, Олег. Центр зайнятий. Євсєєнков. Гомель технічно. Кущ. Миронюк і Гомель. Ну, кстати... Перший сейф, по суті, то в грі. Нацелені на ворота, взвинтили темп з перших минут. Не просто буде, як ми бачимо. Капкану обороняться, ну, вопрос, конечно, в другом. Комфортно ли играть капкану без замен? Однозначно, думаю, нет. Тяжело, как стало мне известно по информации. Казмирук Роман женится. Поэтому мы от нашей администрации ему огромное поздравление. И Назар вместе с ним, будем так говорить, как я понимаю, присутствует как брат, друг. Обов'язково. Да. Миронюк не відпасовує назад на Куща, той вже на Гомеля. Так, справді дуже радісна звістка, але будемо сподіватися, що сімейне життя не завадить грати в футбол, хоча б час від часу. Роману... Іменно так ти представляєш сімейне життя, що воно все ж помішає якось. Ну, часом різні штуки трапляються, тому... Сластін, вон, передівається якраз на трибунах. СКА Меридіан. Гомель. Повертає м'яч. Комбінирует основа. Сейчас интересная передача. Отдавал Гомель пяткой скрытую на Джуня. Олейник. Посовый на Кондратенко. Евген. Включает снова ж таки Эдуард. Овсеник. Непогано обігрались. Эдуард пробився. Удар. И ось перший гострий по-справжньому. Момент у грі, що правда Олєнік влучає у каркас воріт. Дуже легко це смотрелось, порхаючи, як він двигався і пробивав так же, казалось би, взагалі без усилий. Все дуже, я би сказав, на вищому рівні опасно, створ ворот лише тільки остановив. М'яч від попадання в сітки. Джунь в подкаті вибиває. Олєнік. Олег Кущ на Джуня.
склад запускає куди подалі, але Кондратенко вчасно перехоплює. М'яч не доходить до Миронюка. Цікаво, могла бути комбінація, що правда, Євсєєнков трохи не впорався з м'ячем. Гомель розіграв з Жунем. Владислав на кущі Олега. Знову Джуні із м'ячем, намагається пробити самостійно. Дочекався підкріплення від куща, і той вже непогано, в принципі, пробивався. Робляє кутовий для основи. Ну, цілком логічно, що більш закритий якийсь футбол намагається зіграти капкан, адже їх значно менше, аніж суперників. Тому треба берегти сили і краще відіграти справді. Другим номером віддати домінування основі, але якщо зможуть грамотно оборонятися, то і шанси на свої контратаки виникнуть. От як зараз, наприклад, поборовся Павло і пробив, щоправда, не дуже точно. Кирда з характером, звісно, в цьому епізоді отыгрывал. Владислав Джун там максимально мішав, ну і поэтому удар вверх прийшовся. Корпус, як слідує, положити не вийде. От шанс. І є гол. На добиванні, да, без асиста. Здесь все-таки Гомель Юрій забиває у нас на 5,5 минуті. Разыграли капкан. Не забили. Свой момент забили им основа. Евсеенков. Хороший проверочный удар. Почему нет? Джун подбирает себе мяч, відпасував назад на Гомеля. Куч снова отыгрывает на Гомеля. Розіграли. Пас назад. 5-5-5. Можна? Ходимо, ще шахти. Скидка. Не зовсім точна передача і м'яч втрачено. Кондратенко відпасовує на кірду. Єнік класно втримав м'яч, але передачу вже, прошу віддати, не зміг. Досить грубувато намагався там зіграти Едуарда, але Кущ вчасно вийшов з цієї зони. Щоправда, і пробити не зміг. Постріл. Блоковано. Єнік розганяється. Відпасовує на Павла. Кридує удар. Гомель блокує. Перепрошую, Миронюк більше блокує. Зразу вже розіграли, а м'яч то котився. І, мабуть, забули партнери попередити Дмитра, що треба бути уважним під час розіграшу ауті. Юрій Гомель навішує Миронюк. Дождається передачі, зразу ж піднімає м'яч вверх, а от Кущ поки дождався, поки м'яч опуститься. Как раз таки кирда Павел і вибив його. Знову Миронюк класно корпус поставив. И, кстати, от Миронюка-то и отскочил мяч. Вроде как в итоге мне показалось, но судья этого не увидел. Богдан Кирилл, дальний заброс. Точный на Евгения Кондратенко. Евсеенков. Притримує м'яч Дмитро, а от пробратися повз куща не вдалося, Олег одразу розганяє атаку, Миронюк трохи не встигає на цю передачу. Ну цікаво, тут дриблінг від Джуня, але не дуже ефективно, тут задоволені ці капкани, що відбулося. Неправильний вход, потрібно перевести м'яч. Євсєєнкова.
Заледве не обікрав його зараз. Чому, перепрошую? Виташевський? Гомель. Кущ. Отбор Евсеенков отбирает. Хорошо, да, надо попробовать пробить. Пробитися, але Бабчинський непогано грає на виході. После травмы Станислав был поврежден, у него серьезно палец. Восстановился и видим, что стоит сегодня на воротах защищая цвета команды основы. После некоторых проблемных, я бы так сказал, игр для основы, как раз таки Станислав вернулся. Кущ на Гомеля. Сразу в касание видно было, что примеряется под передачу, но совсем не туда. И тайм-аут у нас берет капкан. Я думаю, для того, чтобы остановиться. Ну, досить грамотно, саме на екваторі. Тайму рівно 10 хвилин залишається нам дограти. Так, рахунок 1-0 на користь основи. Цікаво, чи вдасться капкану забити гол і відігратися. Поки що все скидається на те, що впевненіше почуває себе основа, домінують, краще розігрують. Але час від часу у капкану з'являються свої шанси, якими вони не вповні. Поки що користуються, хоча я міг би пригадати оцей класний, класну комбінацію на початку тайму, і після якої Олєнік пробив у штангу. Да, поки що це яркий момент від капкана. Тайм-аут быстро себя исчерпал. Сластін отримує м'яч через центр. Пробитись не вдається. Боротьба. Розіграли. Бабчинський підключає Куща. Трошки повище намагається зустрічати суперників зараз капкан. Наскільки це виправдано, зараз побачимо. Кущ зганяється, є вільна зона, бо один робить сейф. Вторая попытка пробити вже була лишня. Я б старався якраз таки зберегти м'яч. Чому ні? Бертенко все-таки не втримав м'яч на полі. Евгений Кондратенко, сильный удар, Бабчинський потащил. Так, одразу ж далеко вперед, тут не розібрались, кому призначається. І три футболіста обрізано, друзі. Цей пас Ластін, мабуть, трохи поспішив із передачею, але ні. Досить гострий вийшов момент, Бабчинський прийшов на виручку своїй команді. Кондратенко витримує, скинув на Ластіна. Могло быть очень интересно и красиво. Намагався Едуард прибрати у ворота м'яч. Остро Едуард грає. Яка помилка. Не встигає трохи м'яч. Скаленко, конечно, слабовато явно передачу вне додачи на Гомеля отдає. Так, закид на Маринюка. Не проходить. Любить такие забеги как раз таки Николай. Вот часто открывается. Вот хорошая попытка обыграть Москаленко. Классно все получилось. Не зацепился Миронюк. Войтошевский перший на підборі, але порушує проти нього правила Олєнік. Ну, трошки бруднувате зіткнення, і рефері вирішив все ж дати свисток. Оспарює рішення судді здесь. Олейник Эдуард. Стріл, Богдан примудрився зробити сейв. Ще удар. Зблоковано. Дратенко на кірду. Ти пробрався повз. Что происходит у нас, друзья? Это очень хладнокровный мяч, который явно является кандидатом на попадание в топ. Не знаю, откуда столько
хладнокровности было в решениях. Кирда Павла, но это супер мяч. Супер. Положил, обыграл. Снова поймал на движение. Потом нашел пространство, как ударить. Подкинул. Ну, вообще, красота. Мне этот гол очень симпатичен. Да, справді, неймовірно класно відіграв тут Павло в цій ситуації. Я не знаю, що делать. Класно відкрився. Чого ви стали в лінію? Як мені вам дати? Хороший пас від Євгена Кондратенко в цьому епізоді. Анізакет, Миренюк обробляє цей м'яч. Відпасовує назад на Юрі. Коваля, той пробиває. Класний удар і непоганий, в принципі, сейф робить Кирило Богдан. Кутовий для основи. Розіграли. Миренюк одразу вже пробиває, втім не точно. Богдан Кирил Борсов на Сласіна. Якось невпевнено обробляв цей м'яч і зрештою його втратив. Джунь. Ну, я підпасував на Гомеля. Миренюк грає на Джуня. Владислав сам пішов в центр, придержав. Ну, знову на Гомеля отіграв. Ось зараз красиво розігрували. Чуточку шага не хватило. Эпизоде второму номеру команды «Основа». Богуславск. Симо. Сласин. Ну, вроде и успевал на этот мяч, даже успевал обработать. Но, как мы видим, нет. Миренюк на Джуня. Той повертає назад Гомелю. Юрій досить так холоднокровно розбирається знову. Миренюк із м'ячем. Шукає продовження якоїсь атаки, взяв гру на себе, а мабуть все ж дарма. Хоча, зрештою, м'яч залишився у основі. Знову Джунь Владиславу м'яча розігрують аут через голкіпера Станіслав Бабчинський. Вже буває Лапов з ворота. Нужно было попробовать и пересечь центр поля. Решил все же на дальний удар ставку сделать. Вратарь команды «Основа». А вот неприятнейший обрезок. Юрия Гомеля и на добывание він все же забывает. Дубль. Гомеля Юрия. На 16-й минуте, друзья. 2-1. Снова повели в счете «Основа». Сложно, конечно, капкану шестером играть против двух четверок. Ось який цікавий момент, але просто новини тут грають і неприємне зіткнення одразу трьох футболістів. І, схоже, Бабчинський все ж таки постраждав. Да не та Леник Эдуард как раз. Как я понял, тоже неприятное повреждение получил. Оба троем бесстрашно на мяч туда. Просто супроводжував м'яч до аута. Просто виносить на аут. Хороше перехоплення від Юрія, той одразу зганяє чергову атаку основу. Вдається пробратися, що буде простріл. Ні, навіть скоріше удар. І Богдан Цишта. Удар, да, з острого угла попробував, а чому ні? Богдан Кирил, як ми бачимо, на месте стоит, неспроста, не раз мы это отмечали, он раньше играл в поле, а сейчас полностью закрыл зону ворот. И как капитан, мне кажется, все же получает удовольствие от такой игры. Очень предельно точно навес удается сделать. Куч там хоть и прыгал и зацепил, но зацепил не настолько, чтобы сохранить мяч для своей команды, угловой для Камкана. Справа от нас Кондратенко Евгений на Олейника явно адресовывал. Снова будет угловой. Или нет все же? Нет, не угловой, но это, друзья, тайм-аут. Тайм-аут уже со стороны команды «Основа». Цікаво, чому саме вирішили взяти цю перерву? Можливо, щось не подобається у тому, як комбінують, як грають. І от, схоже, активно обговорюють те, що відбувається на полі.
цікаво, які висновки зробити. Але я б на їхньому місці не брав би цей тайм-аут, аби ще більше стомити капкан. Все ж таки замін у них не бракує. І можна спробувати виснажити суперника, аби у другому таймі, ну або у другій половині другого тайму почуватися вільніше і за рахунок високої швидкості просто розривати оборону суперника. Ну, побачимо, чи дозволиться зробити капкан. Це ще теж питання. Куч зіграв. На Джуня, Джунь, на Гомеля. Вот сейчас неудала передача. Высокий прессинг, а капкан это приносит результат. Срезается, сваливается мяч с ноги Олейника Эдуарда. Хотя попытка неплохая, однозначно. Закат не зміг обробити цей мяч Редін. Але Властін пасовує далі на Олейника. Кирда. Вперед на Євсеєнко. Ой, да, Євсеєнко. Это прошу прощения. Вот просто банально Джунь адекватно не давал разыгрывать, но вот воспользоваться функцией 5 метров не решился. Євсеєнко штрафной все-таки удалось выдавить с этого эпизода. С острого угла лучше, конечно, как по мне, разыгрывать. Посмотрим, как капкан будет действовать. Полторы минуты у нас до завершения первого тайма. Скидка, удар, сблоковано. Чи постріл? А це вже кутовий для капкана. Залишається рівно хвилина до завершення тайму. 2-1, нагадаю, рахунок. Євсеєнко вперше на підборі, бореться з ним Кущ. І зрештою м'яч опиняється основи. Гомель розганяється. Потріма зміщується в центр. Редін трохи невдало, як на мене, тут вибрав позицію. Тим не менш, м'яч у синіх. Красиво здесь все делали, это сейф у нас от Богдана Кирилла. Второй удар был явно неубедительный, но это сейф. Евсеенков обработал мяч, поставил корпус, фалил Джунь Владислав. Кондратенко, то есть подключает Евсеенкова. Трохи не встигает на цей мяч Дмитро, який... И звучит свисток. 2-1 на користь основы.